На кілька днів скрипаля Давід Небель та його педагог Олександр Гільман приїздили із Цюриха до нашого міста, щоб підготуватись до концерту 2 квітня, який відбудеться в рамках цьогорічного міжнародного фестивалю «Сіверські музичні вечори». Спеціально до фестивалю скрипаль та симфонічний оркестр «Філармонія» готують програму створів Бетховена. 5 в апрелі, як приїде сюди, він виступає в Южній Африці з симфонічним оркестром Кейптауна, і він прилітає тільки один день під концертом тут, а так як Бетховен большое произведение, 40 минут. Мы решили сейчас, вот как раз были 3 дня свободных, что мы вот прилетим, чтобы с оркестром. Оркестр это давно не играл. Рік тому Давід Небель дебютував на сіверських музичних вечорах. Концерт Стравінського у його виконанні підкорив вишукану чернігівську публіку. Соліст також мав концерти із Чернігівським симфонічним оркестром в Житомирі та Луцьку. Творча співпраця продовжилась і цього року. Ми 2 дні пропрацювали, у нас вже є певні здобутки, і ми практично готові вже для того, щоб грати і він, і оркестр, щоб грати разом 2 числа. Бо це один з таких найпотужніших концертів фестивалю. 18 березня у місті відкривається 17-й міжнародний фестиваль класичної музики «Сіверські музичні вечори».